повірите, буранівські бабульки! Зустрічайте! Сучасної естради. З прекрасним осіннім святом вас вітає наша американська гостя Селена Гомес! I
надія. Якось Цицерон розмірковував. Маючи поганих кравців, не матимеш гарного одягу. Якщо погані пекарі, їстимеш несмачний хліб. Але якщо матимеш поганих викладачів, то не матимеш майбутнього. Повністю згодна із Цицероном. Але в цьому училищі із педколективом усе гаразд. Під бурхливі оплески ми запрошуємо до студії творчу команду співочих майстрів та викладачів училища. Юлія Сергіївна Карбовська. Як вам наші таланти? Наталя Аркадівна, хочу поздоровити святом дуже чудовим і подарувати талісман дерево, що ми будемо найкращі. Ніна Іванівна Вітвіцька. Шановні колеги, працівники освіти, я вас всіх вітаю із нашим професійним святом. Бажаю вам здоров'я, терпіння, енергії, доброти,
красоты, потому что красота и доброта спасет мир. Жизнь дана человеку один раз, и надо ее прожить так, чтобы не было мучительно больно за прожитые бесцельно годы, чтобы, умирая, человек мог сказать: вся жизнь была отдана служению человечества. А нам с вами вся жизнь была отдана нашему светлому, нашим цветам, нашим детям. А теперь песня. Подпевайте! Я люблю тебя, жизнь, вот того по себе и иного. Я люблю тебя, жизнь, концерти. Учні Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва мають теж безліч різноманітних талантів. І зараз ви на власні очі у цьому переконаєтесь. У нашій студії танцювальна збірна 105, 109 та 115 груп. Я люблю буги-буги.
Я люблю вуї-вуї. Я люблю вуї-вуї. Я люблю вуї-вуї. Я танцюю вуї-вуї кожен день. Чтоб настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не только декады. Есть атомный, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться парить и заводной. Ты любишь буги-буги. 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 Ты танцуешь буги-буги каждый день. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, то присядь, но ненадолго. Ты начал танцевать, чего сидеть без толку. Слышишь этот ритм, чуешь этот драйв. Значит, ты свободен танцы, вот это кайф! Мы любим буги-буги. Мы любим буги-буги. Мы любим буги-буги. Мы любим буги-буги. Мы танцуем буги-буги каждый день. Роки. На зміну одному поколінню приходить інше. Свята приходять і відходять, змінюються дати, події, але День освіти святкуватиметься завжди.